Громадяни, всім привіт! Як і минулого року, я хочу записати для вас відео з базовими гранатами на всіх змагальних мапах. По-перше, деякі змагальні мапи оновилися, і треба показати вам базові гранати на них. По-друге, деякі гранати на старих мапах також змінилися, і важливо їх актуалізувати. Все це зроблено для того, щоб ви могли в будь-який момент, навіть перед грою на вармапі, швидко знайти це відео в інтернеті, перейти за посиланням, опуститися вниз в тайм-коди і за декілька секунд знайти ті гранати, які вам дійсно потрібні, які ви, можливо, забули. Я вам чесно скажу, навіть я, експерт по гранатам з багаторічним досвідом, дуже часто забуваю базові гранати і шукаю, де би швидко їх повторити. Ну і, власне, це відео, воно і мені допоможе теж, як і вам. Зберігайте посилання на це відео, я навіть зробив швидке посилання на цей відос. Ось він зараз перед вами на екрані. Ну або просто додайте собі його в закладки, для того, щоб ви могли швидко до нього повернутися. Сьогодні ми говоримо про гранати за напад. Гранати за захист будуть в окремому відео, яке вийде трошки пізніше. Сьогодні говоримо тільки за Т-сайт. Але перш ніж почати, треба зарядитися нон-стопом. Let's go. Багато хто мене питає, де взагалі тренувати гранати в кейсі. Показую розділ грати, розділ тренування. Обираєте змагальний режим і будь-яку мапу, яка вам потрібна. Ну, наприклад, ми сьогодні почнемо з Inferno. Активовуйте тут камеру гранат, нескінченні набої, нескінченну розминку і залітайте. Ну і перше, що я роблю, коли заходжу на сервер, це активовую свій конфіг для тренування гранат. Натискаю на консоль, пишу exec і nade. І у мене автоматично підтягуються усі команди, які мені потрібні. Цей конфіг я, звичайно, залишу для вас в описі під цим відео. Кому потрібно, юзайте. В ямі перше, що важливо знати, це флешка від машини, від агресії на банані, або ж просто 47-ма, бо вона кидається зазвичай на таймері хвилина 47. Підійшли до цього куточка, порівняли між собою ось цього синього чоловічка з цією плямою і зробили jump throw. Ця флешка вибухає отут зверху на банані і сліпить успішно гравців, які намагаються агресувати, пікати за машиною, пікати за стінкою, пушити кудись далі. Ця флешка їх зупинить. Далі молотов, без якого неможливо зайняти банан. Це молотов на машину. Кидається він зазвичай на ходу. Я намагаюся його кидати завжди в район ось цього от ящичка, біля якого стоїть оця підставка. І тоді він точно нормально розгорається. Так от заходжу на банан і кидаю його приблизно в цей район. Головне, щоб горіла за машиною, перед машиною, тобто, в принципі, цей молотов свою функцію виконує. Далі два молотова для контроля подальшого банану, після того, як ви кинули молотов на машину і зайняли, наприклад, ось цю зону, то далі кидається молотов зазвичай на цемент та на піксель. На піксель я підходжу сюди до цієї діжки і наводжуся на ось цей ліхтарик і отримую гарантовано якісний молотов на піксель. Або на старт банана, так як хто називає. Тут головне, щоб він розгорався досить далеко, щоб суперник не міг пікнути, не отримавши демеджа від молотова. Другий молотов, який також важливий, це молотов за цемент. Кидається він теж приблизно з цього району. Дивіться на праву частину ось цього будівлі. На ходу в неї цілитися, щоб воно від неї відскочило на цемент. Зазвичай це робиться з руки, але от орієнтир я вам сказав. Виглядає це приблизно ось так. Тут важливо, щоб горів ось цей простір, тому що якщо він не буде горіти, то там буде стояти суперник, якого ви не прочитаєте. Ну і, очевидно, цей простір теж має горіти. Далі ми підійшли логічно до B-екзек'юту. Для того, щоб вийти на B, нам потрібно два головних смока. Смок КТ супер простий, підходите ось сюди в цей куточок, наводите приціл на куточок цього даху і лівою клавішою миші кидаєте. Все, дим в КТ у вас простий, не двоповерховий, але є. Про команди кидають такі, що він тут два поверхи займає і з буста теж не зіграєш, але це вже тема для небазових гранат на Inferno. Базова граната на труну, підходите в цей куточок, присідаєте, відраховуєте ось тут другий ліхтарик, встаєте, можна трошки вище ще підняти приціл, тоді граната стане прям взагалі ідеальною, але і без цього вона би виконала свою функцію прилетіти на труну і не дати зіграти тут гравцю захисту. Також для B-екзек'юта можна використовувати два молотових. Кидаються вони з однієї позиції. Підійшли от сюди. Можете попросити тімейта вашого кинути вам сюди коктейль додатковий. Молотов трійка. Кидається з перетину ось цих двох трубок, якихось металевих штук на стіні. Лівий нижній кут між ними, між цими трубками зафіксували і лівою клавішою миші жбурлянули. Все, ви отримуєте якісний молотов, який випалює за трійкою, перед трійкою, навіть гравцю за другим ящиком буде трошки непереливки. От, але для того, щоб добити прям і гравця за другим, і гравця за першим, то можете додатково кидати ще й ось цей молотов
з тієї ж позиції, перетин цієї труби та цієї труби, десь ось тут трошки вище націлюєтеся від самого перетину, і лівою клавішею миші кидаєте. Ви отримуєте молотов, який вибухає на другому ящику, від нього палає простір за першим, і іноді, ну там як Бог дасть, випалюється ще й територія за другим ящиком. Флешки для того, щоб зайти на Б, вони, мені здається, з CSGO ще не змінилися. Можна підійти до цієї діжки, поставити приціл між ось цими двома діжками і просто за допомогою джамп-троу кинути. Ця флешка називається відкривашка, вона вибухає ось тут над першим ящиком, сліпить більшість позицій на Б-планеті, які може займати захист, але тут треба бути уважним, тому що в певний момент. І ваші тімейти теж починають від неї сліпнути. Бачите, ось вона тут вибухає, і якщо ваш тімейт вже тут за конусом, то він вже буде сліпнути. Тому важливо в правильний таймінг кидати цю флешку, коли ваші тімейти вже тут підходять, вона має вибухати. Ну і також, коли ваші тімейти вже файтяться з гравцем на Б-пленті, ви можете накидувати додаткову флешку над КТ. Кидається вона абсолютно вільним чином. Її головна функція – вибухати десь над КТ-респом зверху, для того, щоб ваші тімейти, розпікуючи плент, не сліпли від неї, а напрочуд гравці, які в сайті, вони отримували ще додаткове осліплення, і їх було легше вбити. Для того, щоб вийти на аплент, нам треба для початку підійти до аплента. Якщо прямо у вас все погано по мап-контролю, можете використовувати дим в центр мідла, підходити в цей куточок, бачите ось цю стрілочку, на неї навелися і зробили джамп-трол. І ваш смок прилетить на центр. Гравці захисту не зможуть вас пікати. Смок на лонг з другого мідла. Приходите в цей куточок, наводитеся на правий нижній кут із цього вікна, але головне не на оцю чорну цятку, а на саме вікно. Робите джамп-троу, і ваш смок падає на лонг і прекрасно закриває те, що вам потрібно. Можете тепер виходити на мідл. Також можете запам'ятати просту флешку на вихід мідл, приходите в цей куточок, наводитеся на ось цю білу стрілочку і робите джамп-троу. Флешка вибухає ось тут над мідлом і сліпить дуже багато різних позицій, хоч і не всі. Звідси ж з мідла можна кидати вже смок на малі. Вирівнюєтеся по ось цій трубі, наводитеся на нижню частину ось цього ліхтарика і робите джамп-троу. Смок ідеально падає на малі піски, не залишає жодних прогалин, перевірений, надійний. Також іноді для виходу на апленд вам можуть знадобитися дими в арку і в бібліотеку. В бібліотеку найпростіше кидається з цього куточка по ось цій от крапці на антені. Робите просто джамп-троу звідси, і смок прилітає ідеально всередину бібліотеки, закриваючи там будь-які можливості суперникам для того, щоб грати, при цьому він не випирає, що дуже зручно. Ну а в арку найпростіший з тих, що я знаю, це ви підходите от сюди до цих поштових скринь, знаходите ось цю от частину цього ліхтаря, дві клавіші миші затискаєте і робите джамп-троу. І у вас залітає смок ідеально всередину арки, також дуже комфортний, бо він не випирає, бачите, прям ідеально. Тож з цими двома смоками можете проходити по лонгу на точку А. Вам ще знадобиться, можливо, для виходу з пелеса накидувати флешку. Вона кидається або з самого пелеса, да, підходите до ось цієї конструкції, присідаєте і знаходите ось це місце на трубі. Лівою клавішею миші кидаєте. Ця флешка обережно вибухає тут над дахом і сліпить гравця в пісках. Деякі позиції в пленті, тюрма також сліпне, хоч і ненадовго. Ну і також ви можете цю флешку накидувати з мідла, просто робіть так, щоб не відкриватися під шорт, по цьому ліхтарю з декількох кроків кидаєте. І вона теж десь в тому районі вибухає, не сліплячи при цьому ваших тімейтів. Ваші тімейти не сліпі, коли виходять, а суперникам не переливки. Далі рухаємося на мою улюблену мапу Міраж. Я її ніколи не граю, але все одно базові смаки знаю навіть і так, тому вам покажу. На ТРСП все починається з диму на старт, кидається він двома методами. Перший, що ви застрибуєте на смітничок, наводитеся на правий верхній кут антени, або заходите в цей куточок і наводитеся ось на цю штуку. І в результаті у вас є дим на старт мідла, що так, що так. З респауна також кидається дим у вікно, він не змінювався з CSGO, я його кидаю так само, підходите тут сюди до цього смітничка, затискаєте правий стрейф, да? Тобто важливо кнопку D, але перед цим поставте приціл десь отут вище цих дверей, десь от сюди. Затискаєте D, коли відчуваєте, що ваш приціл почав рухатися, робите джамп-троу. Цього невеличкого руху достатньо, щоб гранатка долетіла туди, куди потрібно, і упала посеред вікна. Те, що треба.
Ще з респауна іноді кидають дим в шорт, приходять в цей куточок, наводяться на правий нижній кут цього вікна, роблять джамп-трол. Я особисто жодного разу в житті цей смок не використовував, але бачив людей, які його кидають, тож, можливо, і вам це знадобиться теж. Є два корисних смака, звідси спочатку мідла. Заходите от сюди в цей куточок, наводитеся на ось цю чорну крапку і робите джамп-трол. Другий смок, будьте уважні, щоб ви не вилетіли з цієї точки, на оцей кінець антени. Теж джамп-трол. Перший смок летить в джангл і зручний для сплітів на А через конектор. А другий смок, він типу як глибокий вкон. Він закриває видимість гравцям захисту на конектор. Використовується як для сплітів А, для того, щоб зайняти кон, так і для сплітів Б. Серед усіх розкидок А-плента на міражі, ця мені подобається найбільше. Вона і проста, і при цьому ефективна, і навіть ефектна в чомусь. Показую. Значить, смок на голови. Підходите от сюди, посередині цього стовпчика, вирівнюєтеся. І ставите свій приціл от сюди на оцей куточок. На даху, тут є оцей кут, ви на нього навелися, кинули джамп-трол, і смок падає на голови. Далі, смок джангл. Бачите оцю стінку. Для смока джангл нам треба ліва частина цієї стінки. І нижній кут ось цієї білої будівлі. Бачите, там де димар, на лівий його куточок наводитися, і джамп-трол. Ну, лівий куточок даху, але димаря це правий куточок виходить. І ви маєте смок на джангл разом з смаком на голови, він тут робить стіночку, через яку нічого не видно. І смок в КТ кидається, бачите, знову ця стінка, але з правої частини цієї стінки, по цій от рисочці, прямо на центрі її ставите, і ви отримаєте ідеальний смок в КТ. За допомогою джамп-трол кидаєте. Цей смок падає на ящик і закриває абсолютно все. Тобто тут не видно ані знизу, ані навіть якщо ви застрибнете сюди, тут теж нічого не видно. Тобто треба лізти аж на саму гору, але тут вас видно добре. Саме ця розкидка мені подобається найбільше тим, наскільки вона ефектна. Попросіть просто ваших тімейтів дропнути вам от сюди два смачка, і ви можете в соло розкидати аплент. Спочатку кидаєте смок на голови, тому що він летить найдовше, потім прийшли, кинули смок джангл, кинули смок КТ. Прикол в тому, що смаки розкриваються, ну, майже одночасно. Єдине, що для виходу на А вам треба ще флешка, для того, щоб вийти просто з ями. Флешка ліхтар, класична. Підходите до цієї решіточки і наводитеся на ліхтар. Лівою клавішою миші кидаєте. Флешка вибухає ось тут, від неї особливо сліпне ось цей хлопчина, який тримає близько яму, та й в принципі будь-хто, хто тримає яму, він отримує full blind від цієї флешки. Тому вона настільки популярна і імбова. І ще один важливий момент, який важливо знати, це Molotov Jungle. Під кінець цих смаків не забувайте накидувати туди Molotov. Приходите в цей куточок, бачите ось цей дах будівлі, на нього навелися і з там 1-2 кроків одразу кидаєте. Молотов залітає глибоко в джангл. Ключове, головне, щоб горів ось цей кут, тому що він найнебезпечніший для нас. Ось це якісний молотов в джангл. Ну і також багато хто може вам рекомендувати під час розкидки на А, також докидувати ще молік сюди на ці лавочки, для того, щоб вас не пікали в вашу розкидку, тому що багато хто захоче це зробити. Тож комплексно, А-розкидка на міражі від Петрика виглядає наступним чином. Смок голова. Смок хелпа, смок КТ, флешка, ліхтар, далі молотов, щоб ніхто не вривався в смок, і потім молотов, щоб ніхто не пікав джангл. Ну, трошки пізніше цей молік кидайте, і все буде супер. Успішних вам виходів на точку А. Також не варто незаслужено забувати за розкидку Б-плента, вона тим паче супер проста і кидається з одного цього куточка. Щоб кинути смок на шорт, наводите отсюди приціл і кидаєте лівою клавішою миші. Щоб кинути смок в вікно кухні з цієї ж позиції, від оцього куточка опускаєте приціл вниз десь до цих орнаментів і робите джамп-трол. Розбите чи не розбите тут вікно не важливо, тому що якщо не розбите, воно проб'є, якщо розбити, то залетить всередину. Ну і, власне, цей смок не дає вас побачити гравцю на шарті, цей смок не дає вас побачити гравцю в кухні. Для виходу на Б вам не вистачає хіба що якісної флешки. Щоб її кинути, підходите до цієї дерев'яшки, правий нижній кут вікна, декілька кроків і жбурляєте за допомогою джамп-трол. Тут суперточність не важлива,
Але в будь-якому випадку ці флешки вони залітають на Б і сліплять тут багато різних позицій. Рухаємось далі. На черзі нюк. Показую вам дві найпопулярніші і найпростіших стінки смоків на вулицю на нюці. Перша дефолтна, або стара, або в CSGO, коротше, таку кидали. Треба вирівнятися по ось цій лінії на вантажівці. А далі кинути два поспіль смака за допомогою jump throw. Перший кидається ось в цю крапочку, а другий в лівий нижній кут цього вікна. Два простих jump throw. Попросіть, щоб тімейти кинули прямо вам в ноги ці гранати, щоб ви їх кинули прямо максимально одночасно. І тоді ви отримуєте на вулиці ось таку дефолтну, хорошу, якісну стіночку, під яку ваші тімейти можуть пройти в секрет. Не забувайте про перший смок. Смок на крос, кидає його той, хто біжить на вулицю безпосередньо. Йому для цього треба смачок. І бачите, ось цю частину паркана ви цілитеся, щоб приблизно ваша граната ударилася в його середину. Так, для цього треба підняти приціл вище і на ходу, отак от ви йдете і в певний момент відпускаєте. Суперточність тут не потрібна, головне, щоб він закривав якомога більшу кількість кутів для захисту, щоб ви могли просто пробігти за червоний ящик. Далі показую вам діагональну стінку. Вона кидається з цього куточка. Тут важливо правильно стати. Тобто вам треба не залізти на цю сходинку, а прям впертися максимально, наскільки це можливо. От бачите, це я вже заліз. Все, значить нам треба просто впертися і стати, не залазити. Також просите прям собі в ноги, щоб тімейт кинув вам смок. І далі цілитися перший раз джамп-троу отсюди на цей ліхтар, другий раз на кут цього будинку. Два простих джамп-троу. Ну і от ви отримуєте ось таку от діагональну стіночку, яка зручна для того, щоб проходити вздовж неї. Але будьте обережні, тому що з дев'ятки вас може бути видно, тому тут може там на контролі пройти, або з особливою увагою на дев'ятку. І, звичайно, бійтеся, що ці смаки будуть розбивати, тому що якісні суперники, досвідчені, вони будуть використовувати хаєшки для того, щоб розбивати ці смаки в таймінг, тоді, коли ви будете проходити. Важливий смок дуже часто використовується, зараз, мені здається, вже став дефолтним. Це в мейн з Т-респа. Приходите от сюди, в цей куточок, стаєте між стовпчиком і оцею діжкою. І далі знаходите ось цю крапку. Наводитесь на неї і робите jump-throw. Чим прикольний цей смок? Він падає зверху на мейн, але він двоповерховий. І тому він розкривається ще й вниз. І тому гравець в мейні, він виключений з гри. Причому він виключений з гри таким чином, що він або дивиться А, або дивиться вулицю. Для швидких виходів на А нам дуже потрібен молотов на будку. Кидається він ось в це ліве вікно, тому його треба перед тим, як кидати молік, розбити. Бажано розбивати і праве теж. Піднімаємося по ось цій драбині. В цьому районі, от коли ми залізли вже на драбину, ми вицілюємо завершення синьої частини будинку на рівні ось цього вікна, так, щоб полетіло в нього. Починаємо розбіг. Ну і не добігаючи до ось цієї жовтої драбини, там десь в районі ось цієї лінії, може там трошки навіть раніше, ми вже робимо jump-throw. В динаміці це виглядає наступним чином. Так от піднялись, націлились і кинули. І молотов випалює будку, іноді навіть якщо класно влучити, ще й тетріс також буде палати. Для фастових раундів на А нам дуже корисна буде флешка, і її треба кидати правильно, тому що її можна промазати дуже легко. Фастова флешка кидається ось в ці вікна в ліві, їх ви обов'язково розбиваєте перед початком. Далі, треба правильно стати, як і в CSGO, нам треба впритул до цього парканчика і вирівняти ось ці двері з ось цією тінню. Таким чином, щоб вони перетиналися. При цьому ми від паркана не відходимо. Далі ставимо приціл ось тут в район оцих жовтих дверей і піднімаємо вгору до рівня зсередини ось цього каналу. Тут навіть є такий певний пунктирчик, можливо вам його видно, можливо ні. Ну от, приблизно ось тут має бути приціл. І далі, для того, щоб кинути гранату, ми будемо використовувати jump-throw, але попередньо ми будемо розбігатися. І розбігатися ми будемо десь приблизно до ось цього рівня. Тобто ваш приціл має вже перетнути жовті двері, і от в цей момент ви робите jump-throw. Тоді флешка залетить прям ідеально. Ось так це виглядає в динаміці. Ось вона флешка, ідеально залітає всередину плента. Тут будуть від неї сліпі абсолютно всі. І гравці на дев'ятці, і гравець в пленті, і гравець на будці. Ну, 99 позицій на А-пленті, вони від цієї флешки так чи інакше
осліпнуть. А от гравці, які виходять з будки, у них буде все ок. До речі, гравці з будки теж можуть докидувати флешку. Ну, для фастових раундів вона, можливо, не дуже, але якщо ви робите такий вихід десь в лейті, то ви можете накинути ще таку динамічну флешку. Так, щоб на ходу вона вилетіла. Як її кидати? Треба кидати її ось в цей металевий каркас, чи як це правильно називається, коли ви біжите прямо на нього. Так, тобто вам треба якусь таку вибрати траєкторію, де ви біжите на цю железяку і в неї прям кидаєте. Ну і, звичайно, там відверніться, щоб вас ця флешка не осліпила. Суперники, звичайно, цю флешку чують, але не завжди встигають на неї відреагувати, там паче в екшені, там якась інфа летить і так далі. Важливий дуже нюанс, про який багато хто забуває, це прям, ну, обов'язково в кожному раунді, крім, можливо, економічних, треба робити, і, можливо, крім пістолетного, це розбивати хаєшкою ці двері. Робити це можна на початку раунду, просто забігаєте в лобі, об стінку і кидаєте. Можете як орієнтир використовувати навіть цю стрілку, або там ці позначки, або простір між ними. Ну тут нереально промазати цю хає. Просто кидаєте її так, щоб вона там плюс-мінус десь в дверях взірвалася, і вона точно підірве ці двері. Ну і ще одна граната, яка дуже часто використовується якраз в районі дверей, це смок. Я його називаю Godsend, але я не знаю, ну на вихід дверей якийсь там люрк-смок. Для цього нам теж, щоб його кинути, треба розбити оці вікна, приходите в цей куточок, наводите приціл на ось цю точку, да, тобто, ну, можете орієнтуватися, що від цього великого ліхтаря раз, друга лінія. І от прямо на неї наводитеся і робите jump throw. Смок цей відбивається від двох стінок і падає ось тут. Таким чином, ви, коли виходите з дверей, вас не видно з мейна, вас не видно там з вінтів і так далі. Вам треба обережно зачекати будку. І ви виходите на дуже хорошу позицію, з якої ви тут можете багато що розпікати, розчекати, або навіть опасти в вінти, або навіть під флешку тіммейта зіграти і вийти в цей смок. Власне, команда Godsend колись, мені здається, і стала відомою завдяки раунду, коли вони кидали цей смок, кидали флеш і вривалися під цей смок на апленд, і ніхто не міг це зупинити. Ну і давайте покажу вам ще флешки на рампу. Найпростіше кидається об цю стінку, просто так на ходу ви її кидаєте, так? Вона сліпить гравця під дев'яткою, гравця тут справа, на бусті може задіти гравця десь тут, але її видно, в цьому мінус. Також програвці часто кидають флешку від цих стільців, ціляться на цей ліхтар, присідають і кидають. Тобто флешка ця вибухає одразу ось тут за червоним. А що робити, коли гравці захисту поклали, наприклад, смок на рампу, і ви не бачите того ліхтаря? Для цього придумали отакий от хитрий лайнап, коли ви приходите в цей куточок, наводитеся на літеру D, ідете, і стаєте в той куточок там, де знаходиться стілець. От я зараз прибираю смок, ну і як ви бачите, там плюс-мінус десь в районі ліхтаря мій приціл знаходиться. Я сідаю на Ctrl, кидаю флеш. Все. І отримую той самий результат. Ну і ще один останній надважливий молотов на нюці, який теж дуже важливо знати, це Molotov Aquarium або Molotov Secret, як завгодно. Коли ви заходите на Б-плент, це найважливіший молотов в грі. Ви обов'язково, коли ви заходите за напад на Б-плент, розбиваєте ці вікна і жбурляєте молотов глибоко ось туди в цей район. В динаміці це виглядає так, що ви прибігли, розбили і закидуєте ось туди глибоко молотов. Тому що має горіти весь простір біля подвійних дверей. Наступна на черзі мапа – це The Ancient. Заряджаємося нон-стопом і летимо. Почнемо зі смака у вікно. Багато хто кидає по респам їх, але я, якщо чесно, вважаю, що це не настільки важливо для звичайних гравців. Можна вивчити один, який стабільно залітає, і трошки він пізніше по таймінгу падає. Приходите от сюди в центрі цього камінчика, наводитеся на ось цю крапку в стіні, бачите, в воротах така вона хороша, помітна, і робите jump throw. І ви маєте стабільний, хороший, якісний, надійний смок у вікно. Звідси ж з тереспауна летить смок в кейв, теж під нього багато раундів робиться, заходите от сюди в самий куточок і наводитеся на ось цю білу крапку на стіні. І робите jump throw. Цей смок залітає в середину кейва, і під нього ви можете, наприклад, пройти під 9. Далі для того, щоб вийти на мідл, вам обов'язково знадобляться флешки. Особисто я кидаю флешки от з цієї ліани, бачите, і навожуся на ось цю частину дерева, яка перетинається з ось цим орнаментом. І роблю jump throw.
Все, ці флешки, вони не сліплять ваших тімейтів, тому що вони взриваються, як ви бачите, до того простору, де ваші тімейти будуть щось бачити. Але вашим суперникам від цих флешок дуже і дуже неприємно, щоправда, на невеликий термін. Тому будьте уважні і підкидуйте, можливо, додаткові гранати таким самим чином вашим тімейтам, щоб вони тут виграли обов'язково свій файт. Якщо ви не плануєте грати мідл, то для того, щоб ваш суперник не заліз на 9 і не побивав ваших тімейтів під Б, відкидуйте молік на 9. Наприклад, підходите до цього куточка і цілитеся по ось цій зеленій частині, там щось там зверху на піраміді. Так? Ваш молік тоді горить і зверху, і ось тут на ящичках. Ну, коротше, оптимальний, універсальний. Багато хто кидає зараз дефолтний молотов, коли виходить агресивно на мідл, ось такий. Тобто від суперників, які будуть близько підходити до вас. Суперкомфортний молік, під який дуже легко виходити, особливо в комбінації з молотовим в кишеню, який кидається теж з руки. От десь приблизно в цей район підходите, робите так, щоб тут було досить вузенько між цими двома стінками, і в районі ось цього листочка трошки вище піднімаєте і з декількох кроків жбурляєте. І у вас буде молотов в кишеню, і цей молотов дуже допоможе вашому тімейту, який ще й там накидує сам собі отакий молік, і виходить тут під флешки, які летять з респауна, знищувати. Якщо ваш суперник засмочив мідл, і ви тут не можете нікого побачити, то найкраще, що ви можете зробити, це розбити цей дим і спробувати пікнути в нього. Це дуже часто буває несподівано для суперників. Підходите, отут вирівнюєтеся по камінчику, наводитеся на ось цей кут будівлі, затискаєте 2 клавіші миші і одночасно відпускаєте їх. Смок розбивається, і ви можете в цей смок пікнути. Далі рухаємося до розкидки аплента. Тут з однієї позиції можна так само, як і раніше, кидати 3 смака, але лайнапи трошки змінилися. Смок в КТ з цієї позиції кидаєте, наводячись ось на цей куточок. Тут все дуже просто, нічого не змінилося. Робите jump throw, і смок летить в КТ респаун, і все там, що треба, закриває. І далі не забувайте, що ваші стрибки, вони можуть вас відштовхувати від ось цього куточка, тому не забувайте в нього повертатися. Далі, бачите, ось тут такий листочок стерчить, ви його бачите чудово. На його край наводитеся, робите jump throw. Це якщо вам треба дим в темпл. Дим в темпл – це такий третій за необхідністю смок. Але якщо у вас є 3 смака, то можете кинути ще його і в темпл. Але важливо, найважливіше тут навіть не КТ закрити, а донат. Донат закривається смаком теж з цієї ж позиції, підходите. Якщо раніше ось цей листочок було видно, то зараз Valve тут щось переставили, і цей листочок перестало бути видно. Але нам все одно треба цілитися в нього, і використовуючи W і Jump Throw, тобто Jump Throw з одним кроком вперед, ви кидаєте дим в донат. І він ідеально прилітає. Ви можете накидувати додаткові флешечки. Так, ось це віконечко, флешечки летять, і вони дуже добре сліплять, особливо тих, хто грає в районі бікбокса. Також для виходу ви можете використовувати флешки, які кидаються ось в цю стінку. Таким чином на ходу вони кидаються. Ви під них пікаєте, вони вас не сліплять, а суперник від них буде дуже страждати. А також в момент виходу вже на плент, вже коли ви розпікуєте донат особливо, дуже важливо, коли вам зі спини тімейт накидує флешки за бікбокс. Їхня функція наступна. По-перше, вони сліплять гравця за бікбоксом, якщо він стоїть, звичайно. Вони сліплять гравця ось в цій позиції, вони сліплять гравця в темплі. І найважливіше, вони сліплять гравця з доната. Той, що приймає вихід на апленд, він, від цих флешок дуже страждає, він вимушений відходити, ви надзвичайно некомфортним робите для нього прийомку. Ну і не забувайте також, що, в принципі, і гравець ось тут в пленті теж, він теж від цих флешок страждає. Тому, власне, 3 типи флешок для виходу на апленд, використовуйте їх усі, і тоді точно у вас все вдасться. Ну і також, як бонус, не забувайте про таку класну гранату, як глибокий смок в донат. Приходите, вирівнюєтеся по цьому камінчику, і між ось цим вікном і ось цим вікном ставите приціл і робите jump throw. Значить, цей смок падає от сюди, всередину доната. В теорії під нього можна виходити на апленд, але цей смок можна використовувати і для гравців на мідлі, а ми рухаємося до Б-плента. Смок на лонг, або смок на світло, так? Тому що тут світло, а тут тінь така, бачите? Кидається ось таким чином, підходите от сюди в куточок, бачите ось цю ліву частину якогось тут камінчика і jump throw. Це стабільна гранатка, яка завжди прилітає туди, куди треба, і гравець на лонзі нічого не бачить. З цієї ж позиції смок на шорт,
можете по ось цьому третьому знизу, да, то перший, другий, третій квадратик, в нього цілитися, кидаєте. Можете трошки правіше кидати, воно теж залетить куди треба. В будь-якому випадку це будуть обидві гранати в шорт. Ну і якщо ви хочете дати дим в кейв, то тоді для вас треба перший оцей знизу квадратик, в нього ви цілитеся, і тоді смок залітає прямісінько в кейв. Ну і також з цього ж куточка можна кинути класну запальну гранату в ничку. Для виходу на Б взагалі імба. Бачите, ось на дверях є отакі от темні міточки. Нам треба нижче середини кидати. Десь ось приблизно на 3/4 вниз, скажімо так. І джамп-трол. І ви маєте молотов, який випалює ось цю неприємну позицію. Ну і дуже важливий для виходів на Б молотов за дефолт. Ви підходите ось до цього трикутного орнамента, вирівнюєтесь по центру. І кидаєте, бачите, ось цей простір є, такий пустий під листочками. От ви прямо в нього просто лівою клавішею миші жбурляєте. І ви отримуєте багатофункціональний молотов. Ну і флешки, якщо ви виходите на Б, то з цього куточка можна накидувати хороші флешечки. Ну, наприклад, орієнтуючись по цьому листочку, з невеликого кроку. І джамп-трол. Ви накидуєте флешки, які тут вибухають зверху. Для ваших тімейтів вони абсолютно безпечні, а от суперникам буде від них дуже неприємно. Фастовий смок на лонг. Кидається з цього камінчика, знову-таки по центру тут вирівнюєтесь. Далі наводите свій приціл ось на цю частину каміння. На шифті робите декілька кроків, поки ваш приціл не досягне ось цієї позначки. І тоді робите джамп-трол. На шифті декілька кроків і джамп-трол. І ваш смок летить на лонг, ідеально закриваючи все. Для фаст-раунда абсолютна імба, тому що він прилітає якраз тоді, коли ваші тімейти виходять на плент. Ну і Б-люрк смок, який теж кидається з респа, яким теж можна або напрягати, або навіть вскривати Б-плент. Бачите, знову ж таки, ось цей камінчик. Нам треба його права частина. І кинути за допомогою комбінації W плюс jump roll. Тобто крок вперед і jump roll одночасно. Цей смок прилітає таким чином. Він падає ось сюди. І ваші гравці на BRMP не переживають за того, хто пікає з ланга, не переживають за того, хто пікає з дефолта. Далі йдемо на мапу, яка мені подобається найбільше серед усіх, що зараз залишилися в маппулі – Анубіс. Почнемо з дефолтних смаків з респауна. Підходите до цього стовпчика, і звідси можна кинути два швидких дефолтних смака. Перший в коннектор, на перетин ось цих двох ліній, ставите приціл, робите джамп-трол. А другий у вікно, ось у цей лівий верхній кут цієї будівлі. Дим в коннектор ось прилетів, дим у вікно ось прилетів. Далі Белюрк смок. Він вже став дефолтним останнім часом. Приходите от сюди, вирівнюєтеся по центру цієї арочки, шукаєте між другим і третім зубчиком простір і робите джамп-трол. В чому прикол цього смака? В тому, що він тут відбивається від стінки і падає на вихід з Б-мейна. І ви можете промутитися під нього або на рапса, або в інший бік під цей пілар. І Б-опорному треба або дивитися одну сторону, або дивитися іншу сторону. Дефолтна розкидка Б. Підходите от сюди, шукаєте знову ж таки між другим і третім зубчиком і робите джамп-трол. І це ви отримуєте дефолтний смок, який відрізає нам КТ, темпл. Другий смок в темпл. Ви підходите до ось цих от руїн, стаєте по центру. І ось тут зверху, знову ж таки, між другим і третім зубчиком робите просто звичайний кидок, без джамп-трол. Цей смок залітає глибоко в темпл. Також треба закидувати різні флешки для виходу на Б-плент. Можете просто кидати їх умовно в це вікно, так, на рівні цих зубчиків, з позиції, звідки ви кидаєте дим в КТ. Наприклад, ось так. Або навіть ось так. Але прикол в тому, що ці флешки, вони можуть сліпити і ваших тімейтів, які заходять і особливо розчекують праву частину. Тому ці флешки, вони підходять до моменту виходу. Але вже після моменту виходу важливо накидувати флешки ось тут. Наприклад, просто з руки, плюс-мінус в той район накидувати. Якщо ви з цього куточка кидаєте, то можна, в принципі, по листочку орієнтуватися. Ось він, ось цей. Наводите на ось цю його частину і робите джамп-трол. І отримаєте прямо ідеальну флешку, яка вибухає ось тут по центру. Ну і сліпить вона безліч позицій на Б-пленті.
Чим більше різних флешок ви на Б накидуєте, тим краще. Можна ще стати, наприклад, ось тут. І між другим та третім зубчиком теж навестися і зробити джамп-троу. Ця флешка, вона вибухає ось тут. І сліпить теж безліч позицій, які контролять Б-мейн. Іноді хочеться дати смок вікно в середньому таймінгу, щоб не відкриватися під опонента. З цього боку мідла підходити ось так в куточок. Важливо не ось так підійти в куточок, а саме з цього боку підійти в куточок. Тоді у вас тут буде видно ось цю білу цеглу. Наводите на її лівий верхній кут, з 2 клавіш миші плюс джамп-троу кидаєте. І ви отримуєте смок, який прилітає у вікно. Якщо ви з іншого боку мідла знаходитеся, то підходите до цього стенду, наводите на ось цьому вікні на лівий нижній кут і робите теж з 2 клавіш миші джамп-троу. І також ви отримуєте смок у віконце. У вас є смок в вікні, важливо дати молотов у ворота. Можна кинути халтурний, просто підійти до цього ящика, навестися на лівий верхній кут цього вікна і жбурлянути. Цей молотов покриє безліч позицій, які потрібні, крім найближчих. Тому тут, в теорії, суперник може залишитися і створити для вас проблеми. Для того, щоб цього не було, кидають трошки більш складний молотов. Підходять на контролі під ось цей ліхтарик, і далі роблять один крок на цей ящик. Отак. На максимум відійдіть від цього ящика, наскільки це можливо. Встаньте і наведіться на ось ліву частину цієї лінії. Бачите, на вікні. І робіть джамп-троу. Цей молотов залітає значно глибше, покриває позиції ось ці потенційно небезпечні, але може залишати островки як з цього боку, так і з цього боку. Ви маєте бути просто готові, що суперник в теорії може в цих позиціях знаходитися. Ну і коли ви вже мідл зайняли, то вам може бути корисним смок в темпл. Кидається він теж з цієї позиції. Між першим і другим віконечком ставите приціл, робите джамп-троу і маєте смок в темпл. Тепер рухаємося ближче до аплента. А гравцю буде корисний смок в кон з цього куточка по ось цьому стирчащому, що це? Якийсь камінчик. Таким чином можна кинути смок в кон. Мені здається, що це спеціально зробили розробники, щоб був дуже простий варіант засмочити конектор. Далі говоримо про гранати в напрямку аплента. Для того, щоб зайняти А-мейн, нам може знадобитися флешка. Підходите от сюди і наводитеся на лівий верхній кут цієї корзини. Робите джамп-троу, і ця флешечка вибухає, вона для гравця в А-мейні як моменталка, від неї буде дуже важко ухилитися. Далі розкидуємо вже безпосередньо аплент. Починається все зазвичай з примолі в пілар, для того, щоб тут ніхто вам не створив жодної небезпеки. Ви, коли займаєте А-мейн, так, і почуваєте себе тут комфортно, шукаєте ліву сторону ось цього стовба і в нього жбурляєте молік. Тоді він якісно відлітає, і гравець за пілером, і навіть на ось цих позиціях дальніх він вимушений буде відійти. Ось це прям ідеальний молотов, який зачищує повністю всі неприємні позиції в притулі. Далі показую вам повну розкидку аплента. З цього куточка ми кидаємо смок на 9. Між ось цими двома точками ставимо по центру приціл, робимо джамп-троу. Це дим на 9. Молотов на 8. Ставимо приціл ось сюди і робимо джамп-троу. І ось ми маємо молік на 8, смок на 9. Звідси ж, з цієї позиції, кидається і ентрі-флешка. Треба навестися на верхній кут цього ящика і зробити джамп-троу. Флешка б'ється тут об вікно і вибухає ось тут. Ваші гравці з А-мейна, поки вони не аж сюди не підійдуть, вони від неї не сліпнуть, тому ви можете її накидувати, навіть коли тут іде перестрілка якась в екшені, ви не засліпите своїх тімейтів. Ще важливі смоки – це смок-камера. Кидається він зазвичай зверху, підходите до ось цього стовпчика і дивитеся або середину ось цієї чорної лінії, або середину ось цієї білої лінії. Обидві це смака, просто звичайне жбурляння, воно призведе до влучання смака в камеру. Ну і також, в принципі, нічого вам не заважає разом зі смаком в камеру відійти трошки до цієї стінки і кинути, наприклад, молік 8. Він кидається, насправді його дуже важко промазати в це вікно. Також показую вам гранати для швидкого раунду на А. Фастовий смок на 9 кидається з цього куточка. Особисто я вже інтуїтивно кидаю цю гранату і відпускаю її, але ви для початку можете орієнтуватися на те, коли зникають з вашого екрана ось ці телефони. Так, тобто навелися, на шифті почали рухатися, телефони зникли, і от цей момент джамп-троу.
І граната залітає ідеально на 9. В комбінації з цим смаком я зазвичай кидаю фастовий молік в плент, приходите в цей кут, наводитеся на, бачите, ось тут половинку видно, і ось тут видно ще повний цілий квадратик. От на правий верхній кут цього квадратика наводитеся, починаєте рух вперед на W, і в момент, коли ви опустилися повністю з цих сходів, ви робите jump throw. При цьому приціл ви не рухаєте, завжди тримаєте його так, як він тримається. Ось так це виглядає в динаміці. І ви отримуєте стабільний молотов в центрі плента. Для того, щоб на початку раунду закинути хаєшку гравцю в камеру і не дамажити його, особливо якщо ви отримуєте від нього на початку раунду стабільну гранату у відповідь, то діяти треба наступним чином. Нам треба спускатися по цим сходам, впритул до правої стінки, цілитися на найлівіший квадратик, і в момент, коли ви опустилися вниз зі сходів, ви робите jump throw. Виглядає це от наступним чином в динаміці. Спустились, впритул до стінки, приціл сюди, jump throw зробили. Все. І людина, якась звідси буде займати, вона буде отримувати мінус 40-50 демеджа стабільно кожен раунд. Далі мапа дасть 2. За напад тут треба багато знати дефолтних гранат, але вони всі начебто не складні. Почнемо з базового смока, смок у ворота на мідлі. З нього починається раунд дуже часто, вирівнюєтеся по ось цій от лінії на стіні, встаєте, і ось цю крапочку, в ліву частину цієї крапочки цілитеся і робите jump throw. Одразу попереджаю, цей смок має десь, 60% стабільності. Може 70%. Іноді він не розкривається зверху, і авік може бачити тут на горі. Як варіант, можна кидати, в принципі, старий дим на X, прийшли в цей куточок, навелися на ось цей кут будівлі, зробили jump throw. Цей смок насправді все ще досить хороший, і свою головну функцію захисту від авіка він виконує. Але найбільший мінус цього смока в тому, що він відкриває дорогу для захисту в нижню. І ви не зможете проконтролювати просто цей момент. На початку раунду дуже важливий молотов іде під нижню. Саме нападу важливо його кидати для того, щоб унеможливити потрапляння гравців захисту в нижню темну. Тут що важливо? Важливо, щоб ви не підставилися під авік, який, можливо, буде вас пікати. Тому в момент кидка ховайтеся за ящиком. Ховайтеся за ящиком, наскільки це можливо, і над ось цією частиною ящика на ходу жбурляйте. Жбурляйте в напрямку воріт. Опонент, якщо він захоче все ж таки пройти в нижню, то він тут втратить десь 80 хп на цьому. З респауна також летять дими на лонг. Найпростіший і найвпевненіший з них – це ось підходити до цього куточка, наводитись на кут цієї будівлі і робити jump throw. Цей смок падає на цей карніз, розкривається, і таким чином ви можете набагато краще пікнути лонг. Дефолтна флешка, що кидається на лонг, кидається не одна, не дві, бажано 3, 4, 5, 6 поспіль. Дропайте своїм тімейтам їх сюди. Приходите в цей куточок, наводитеся на низ цієї пальми і жбурляєте. Це хороша перевірена флешка. Якщо у вас перестрілка вже йде на лонзі, то хелпанути своїм ви можете ще отакою флешкою підійти до цього ящика впритул, навестися на верхню центральну частину цього червоного віконця і зробити jump throw. Ця флешка не сліпить ваших тімейтів, бо вона у них за спинами. Коли за лонг на старті раунду ви боротися не захотіли, то класна флешка кидається з лівої фари цієї машини. Так от підійшли, щоб було видно ось цей прохід. Націлилися на ось цю крапку, присіли і кинули. Це ідеальна моментальна флешка, яка сліпить всі позиції. І якщо ви вже вийшли на лонг, то тут дві ключові гранати. Перша – це смок в КТ. Підходите до цього смітника, наводитеся на ось цей кут, просто від нього відводите приціл трошки в бік. І все. Тобто супер простий смок, який можна дуже легко кидати, навіть не треба там нічого вирівнюватися. Якщо ви хочете перевірити машину, то залазите на цю діжку. І бачите, ось ця ручка в дверях. Ви на неї наводитеся і W плюс jump throw. Ви отримаєте гарантований молік. Головне, що він випалюється ось цей кут, тут ніхто не виживе. Суперник за машиною сидіти не може, хіба що відійде ще далі. Показую вам колекцію флешок на різні ситуації в центрі мапи. Якщо, наприклад, вас підпушують, то ваші флешки кидаються над ось цією будівлею.
кидаєте її просто вгору і виходите пікати, вбивати ось тут, ось тут, ось тут, усюди будуть сліпі гравці від цієї флешки. Далі, якщо у вас гравці в нижній темній суперники, то ви можете з мідла підкинути отаку от флешку, орієнтуйтесь по ось цій плямі, з невеличких кроків, просто на відчуттях, щоб воно туди всередину залітало, кидаєте. Класно ще, якщо є можливість, і ви в темній не один, то попросити свого тімейта підійти до цієї стінки, от сюди приблизно в цей куточок кидається флеш, вона б'ється об стіну, падає от сюди, і під неї теж дуже зручно розпікувати нижню. Флешка від шорта може кидатися в теорії з темної по цим плямам. Да? Тобто ви отак от кидаєте, вона б'ється об стінку і сліпить гравця, який дивиться з шорта на вас. Або ж вона може кидатися з мідла, теж з цієї позиції, теж над темною, орієнтуйтеся, тільки десь тут по рівню проводів, з декількох кроків теж жбурляйте. І вона взривається ось тут. І будь-який гравець, який контролить шорт, намагається там пікати нижню, він від цієї флешки буде сліпий. Флешка, щоб вийти мідл ворота, орієнтуйтесь ось на це маленьке віконечко. Так, можете на контролі, можете стоячи, в залежності від того, наскільки небезпечний там снайпер, чи є він взагалі, чи він пікає, чи там смок лежить. Так, знову ж таки, підходите і на шифті з декількох кроків просто по ньому кидаєте, і ви отримуєте ідеальну моменталку, яка вилітає з воріт і сліпить всі позиції, в тому числі ближні. Якщо ви хочете зайняти шорт, то є класна флешка з нижньої темної, підходите до цієї стінки прямо впритул і наводитесь на ось цей куточок будівлі. Робите жамп-троу, вас так прикольно відкидує характерно, і флешка взривається отут зверху, і від неї сліпнуть всі гравці, які тримають шорт. Ну і не забувайте, що можна навіть з-під лонга накидувати флешки на зайняття шорта. Орієнтуйтесь по цим антенам, давайте такий хороший розбіг. І тоді ці флешки будуть добре сліпити гравців захисту, які тримають тут від шорта захист. От вони ці флешки тут вибухають. І закінчуючи тему нижньої темної, показую вам комбінацію гранат, яка дозволить вам 100% вибивати цю позицію завжди, якщо там є гравець. Спочатку туди летить молотов по аналогії з флешкою, з безпечної позиції, з декількох кроків на шифті жбурляєте, для того, щоб молік залетів туди всередину. Ключове, щоб він ось туди догорав і от сюди догорав, ну, щоб тут, коротше, не можна було знаходитися супернику. І одночасно з цим моліком ваш тімейт накидує флешку в темну, яку я вже вам показував. І під цей молік, під цей флеш ви виходите, ну і тут людина, яка горить, сліпа. Тепер перейдемо до розкидок з шорта. Якщо, наприклад, ви зайняли шорт, хочете вийти на А під розкидки, то вам знадобиться смок під вихід. Дефолтний кидається з цього куточка по рівню підлоги, от сюди, в проміжок між ящиком і стінкою. Ви його кидаєте і отримуєте хороший смачок, під який ви тут виходите собі спокійно, кубу простору створюєте, і далі вже там будете щось вигадувати. Смок в КТ, приходите ось в цей кут, стаєте, і наводитеся на правий верхній кут цієї будівлі. Лівою клавішою миші просто кидаєте, смок падає в КТ-респ, під нього можна грати. В момент виходу з шорта не забувайте накидувати ентрі флешки. Вони накидаються приблизно ось в район ось цієї стінки, отак от з руки. Головне, щоб вони летіли ліворуч, а ваші тімейти дивилися під час виходу праворуч. Молотов в плент, якщо у вас тут лежить, наприклад, смок, орієнтуйтесь по ось цьому дереву, просто в нього жбурляєте, і воно від стінки відлітає прямо в плент. Гусь, молотов, у нас кидається по ось цьому стовбу. Да? Теж там з декількох кроків жбурляєте і залітає у вас молотов на гуся. Ну і молотов на рампу, теж, якщо у вас прям 3 моліка в команді і вам є що кидати, то в стрибках знайдіть простір між ось цим і ось цим вікном, і просто в нього з декількох кроків жбурляйте. Воно тут об хорошу стіночку удариться і добре дуже випалить вам рампу. Ну і покажу вам сучасний смок, який теж вже став базовим, двоповерховий смок під дроп в КТ. Спочатку нам треба знайти 4-ту сходинку, 2, 3, 4, по ній вирівнятися, підійти впритул до стінки. Далі, ось на цьому вікні нам потрібен не нижній лівий кут, а трошки вище. І просто лівою клавішею миші жбурляєте. Смок цей падає ось сюди, розкривається вниз. І під нього ви можете успішно підійти і упасти в КТ. Головний смок на безспліт кидається з цього куточка. Ви присідаєте, знаходите ось цю крапку, опускаєте вниз цієї крапки і праворуч до ось цієї лінії. Встаєте, робите джамп-трол. В теорії можна навіть не вставати, робити джамп-трол, як вам зручно. Воно що так, летить на другий поверх, от сюди, і ідеально закриває вам, ну тут дуже багато позицій, крім буста. Що стосується розкидок Б, наприклад, в Б-ворота смок кидається з цього куточка,
навелися на ось правий кут цього ромбіка і зробили W jump throw. Це фастовий дим ворота на Б з теровського респауна. Стабільний, чіткий, завжди прилітає. Але якщо ви розкидуєте Б лейтом, то краще це робити з цього куточка. Тут по двом дуже простим орієнтирам можна розкидати повністю Б-плент. Просите тімейта дропнути вам сюди смок, в цю крапочку цілитесь, відправляєте дим у вікно, а от ця крапочка, її ліва частина, відповідає за дим у ворота. І таким чином ви отримуєте фул розкид Б, дим у ворота і дим у вікно. Флешки на вихід Б кидаються ось в цю стіну, або в ще більш далеку стіну. Ці флешки вони залітають за кут, вибухають ось тут і ось тут. Гравці в пленті на танцполі від них страждають, а гравцям, які виходять з темної, байдуже абсолютно на них, вони їх не сліплять. Ще як варіант, можна накидувати флешки ось тут над вікном. Але вони менш ефективні. І наостанок показую вам Белюрк смок, для того, щоб напрягати просто ваших суперників або під нього мутитися. Підходите до ось цього стовпчика і знаходите ось цю крапку. На неї вам натякає навіть стрілочка на вивісці. Цей смок падає під сходинками, ось тут. І під нього ви можете вийти ліворуч, і у вас тут буде простір. Б. Залізти на ящик. І у вас тут теж буде можливість, сидіти вас не видно, встали, розпікувати. Ну, або можна підійти і отут побачити суперника, який сидить на ящику. Ну і на завершення, найновіша мапа в мапулі, мапа The Train і базові гранати на ній. Занотовуйте. Почнемо з респауна Т. Тут у нас є два ключових смака. Обидва з них кидаються ось біля цієї графіті, яка називається Free Slave. Можете по ній орієнтуватися, щоб не переплутати, біля якого стовпчика саме вам треба стояти. Отже, підходите біля цього напису, впираєтеся в цей стовпчик, знаходите ось таку найтемнішу крапку на цій стіні, і в неї jump throw. Це смок на сендвіч, тобто між жовтим і червоним вагоном, який дозволяє вашим гравцям вийти з сотки. Смок в ангар. Він кидається теж біля цього напису, але в цей бік. Впираєтеся в цей стовпчик, шукаєте ось цей паркан там зверху і джамп-троу на середину цього паркана. Цей смок прилітає в ангар і закриває там вид для снайпера, але зі смоком в ангар є одна важлива фішка, і ви маєте її розуміти. Якщо ви кидаєте ось такий дефолтний, то він не закриватиме важливий енгл, який тримає зелень. Тобто гравець захисту може звідси тримати зелень, і цей смок йому не завадить. Але якщо вам не хочеться, щоб цей енгл взагалі існував, тому що він дуже неприємний для того, щоб його там зачищати, то можна кидати глибокий смок в ангар. Кидається він майже так само. Ви підходите в цей куточок, робите там 1-2 кроки назад, цілитеся в те саме місце і юзаєте W jump throw замість звичайного jump throw. Цей смок залітає значно глибше, падає в ангарі, розкривається, в принципі, теж майже так само, як і попередній, але при цьому він ще й закриває ось цей енгл. Обирайте, який з цих смаків вам буде потрібніший і важливіший. Найголовніша флешка на трейні – це флешка над соткою. Приходите, вирівнюєтеся так, щоб трошки вущим став у вас тут ось цей білий значок літери А, і наводитеся на правий верхній кут цього значка. Все. З джамп-троу кидається граната, вибухає вона над соточкою. Для лейт-раундів іноді може знадобитися смок в поп-дог. Підходите в цей куточок, наводитеся на правий верхній кут цього прямокутника, робите джамп-троу. Це смок, який залітає в поп. І якщо, наприклад, ваші суперники люблять займати цю зону, то ви вийдете з сотки лейтом під цей смок дуже легко. Також з цього ж куточка можна дати смок в коннектор, дуже простий. Орієнтуйтесь по цій другій лінії, опускайте приціл вниз і робіть джамп-троу. Насправді існує два смака в коннектор. Один ось такий, мені подобається набагато більше, бо він закриває і сам коннектор, і деякі позиції в пленті, і під нього взагалі зручніше грати, ти якось впевненіше себе почуваєш. Але якщо ви хочете класичний смок-коннектор, то він теж кидається з цього кута. Орієнтуйтесь на кут цієї будівлі, або можете там на ось цей кран, як вам зручно. Робите теж jump throw,
І смок залітає прям глибоко в коннектор. Це такий прям класичний смок-кон. Але він залишає тут дуже багато простору для захисту, тут можна купу цих кутів аб'юзити. Далі молотови. Молотов є ключовий, основний, головний, це молотов от сюди на вікна. Для того, щоб не міг грати снайпер суперника ось з цього кута. От зараз, бачите, я накинув його погано, тому що він не розгорівся до кінця. Тому завжди уважно старайтеся кидати його якомога глибше. Не халтурте, тому що від цього може залежати ваше життя в раунді. От зараз молік лежить так, що в нього, щоб пікнути, треба обов'язково пожертвувати хпшкою. Далі моліки в плент. Орієнтуйтесь по цьому склу, ось тут зверху, на ходу, над червоним вагоном, в районі цього скла, робите кидок моліка і отримуєте молік бексайд, який часто ще й розгорається в плент. Ну і отут дуже багато різних незручних позицій, одним моліком ви контрите. Молотов в коннектор, якщо вам потрібен для того, щоб, наприклад, не дати ротації відбутися на Б-плент, то можна насправді робити з суперсейвової позиції ось тут, орієнтуєтеся по ось цьому вікну і жбурляєте на відчуттях над червоним вагоном, і в принципі воно дуже часто буде вас в кон залітати. Далі рухаємося до Б-плента. Сучасна мета трейна така, що дуже часто гравці захисту відпушують котли, і мають контроль над ось цією територією, і нападу треба з цим щось робити. Найефективніше, що можна зробити, це відкинути комбінацію смока і моліка. Смок летить в 33, отуди його подалі кидаєте, для того, щоб зверху вас ніхто не підловив, поки ви тут будете робити маневри. А молотов ви кидаєте на нижню. Як його правильно кинути? Ідете впритул до оцих от вікон, до правої стінки, і як тільки ви бачите, що з'являється ось тут біленьке, то ви прямо в нього і кидаєте. Отак от. Це біленьке, воно відповідає саме за ось цю стінку, яка веде з нижньої, і таким чином молік цей забезпечить вам відсутність гравця захисту на нижній. В динаміці це виглядає наступним чином. Піднімаєтеся, одразу кинули молік 33, бачите біленьке, кинули молік. Все. Розкидка Б починається з смока на нижню. І тут дуже важливо не кидати його просто ось так. Тому що ось цей смок, це ви самі собі підписали смертний вирок. Тому що зараз можна просто залізти на ось цей вагон і вбивати вас над цим смоком. Тому дуже важливо кидати правильний смок на нижню. Підходите до цієї стінки, шукаєте ось в цьому квадратику правий верхній кут і просто жбурляєте. Цей смок залітає на ось цей вагончик. І він розкривається значно вище і закриває вас від гравців з кону, від гравців на цьому вагоні і від гравця, очевидно, на нижній. Тож, використовуйте, будь ласка, тільки такий смок. Додаткові гранати, які можна кинути під B-Execute. Наприклад, молік в коннектор. Підходите до цієї дерев'яшки, бачите ось цей шматок деревини, піднімаєте приціл від нього догори, і робите декілька кроків вперед, і як тільки ваш приціл на деревині, ви робите кидок. Отак це виглядає. І ви отримаєте ідеальний молотов в кон. Гравці тут будуть стояти, чекати, поки він закінчиться, і нічого не зможуть зробити. Флешки теж я кидаю з цієї ж позиції, і вони тут супер прості. Бачите ось ці шматки деревини на нижній частині цього вікна. По ним, просто орієнтуючись, ви кидаєте ідеальні моменталки. Лівою клавішою миші, без жодних присідань, без нічого. Єдине, що тут треба розуміти, коли вони б'ються, то їх чутно. Тому ніхто не скасовував просто звичайні флешки, які вилітають з вікна, не б'ючись. Да, тобто тут імпровізуйте як хочете. І наостанок B-Lurk Smoke на верхній, зараз повністю в меті. Приходите в цей куточок, бачите ось цю подряпину в стіні, там де вона ще тоненька, ось туди цілитеся. І відкидуєте смок лівою клавішою миші. Він падає ось тут на краю і дає вам три опції. Перша, ви можете вийти зліва, тут розпікати купу позицій. Друге, ви можете вийти справа і розпікати тут купу позицій обережно. А третя опція, завдяки тому, що цей смок він є двоповерховим, то ви можете прямо в цей смок, отак от на шифті, обережно спуститись і вийти з цього смака взагалі на Б-плент і шукати якісь незвичайні кіли. На цьому, громадяни, відео це завершується. Я сподіваюся, воно було вам корисним і ви віддячите мені вподобайкою. Кожна вподобайка, вона наближає вихід базових гранат за захист на всіх змагальних мапах. Я це відео вже готую і вже воно в процесі. Тож
можете на нього скоро очікувати. Ну і до цього теж відосу повертайтеся, додавайте його в закладки, запам'ятовуйте його лінк, або шукайте потім пошуку на Ютубі, робіть як вам зручно, і обов'язково використовуйте нові знання в ваших катках в клубі Мрія. В клубі Мрія у нас фантастичні сезони, кожен сезон вже призовий фонд 60 тисяч гривень, шикарні призи, девайси, які ви можете виграти в клубі, я використовую і сам, перевірені, якісні, круті, тому що від HyperX. Можете лінк знайти як на клуб, так і на мої девайси в описі під цим відео. Дякую вам дуже за те, що ви дивилися. До нових зустрічей. Бувайте!